За минулу добу на Донбасі поранені четверо українських військових і троє співробітників фіскальної служби. Повідомили в Міноборони. Бойовики стріляли із забороненого мінського зброєння в усіх напрямках. На Донецькому доба почалася із потужних мінометних і артобстрілів. За 4,5 години окупанти випустили більше 130 мін та снарядів в районах Залізного, Авдіївки, Світлодарська, Зайцевого, Верхньоторецького Турецького і на ділянці між веселими Красногорівкою. У другій половині дня українські захисники відбили напад ворожих диверсантів біля Авдіївської промзони на Маріупольському напрямку мінометним вогнем бойовики атакували ділянку фронту Талаківка Широкине у Мар'їнському районах. По позиціях села ТО випустили 270 мін. Українські військові змушені були відкривати вогонь у відповідь. Основні бойові дії на Луганському напрямку велися у Попаснянському районі. Проросійські бойовики на Донбасі обстріляли контрольний пост Мар'янка. Вогонь тривав близько години і вівся з боку Олександрівки. Прикордонники у відповідь вогонь не відкривали. У прес-службі Держприкордонслужби нагадують, що днем раніше, 28 жовтня, російські найманці також відкривали вогонь на цьому напрямку. Засідання двох підгруп із питань Донбасу відбудеться наступного тижня. Про це повідомила речниця представника України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Відбулися обговорення соціально-економічних та гуманітарних питань. Раніше вона повідомляла, що у мінську українська сторона порушила питання контролю над Дебальцевим. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій закликав Європарламент проголосувати за безвізовий режим з Україною до річниці Євромайдану 21 листопада. Про це повідомляє прес-служба українського парламенту. Андрій Парубій провів зустріч з головою комітету у закордонних справах Європарламенту Ельмаром Броком. Спікер передав йому заяву, підписану головою та представниками більшості фракцій Верховної Ради щодо завершення процесу лібералізації візового режиму. Більше 112 тисяч документів з'явилося в системі електронного декларування. Про це повідомило Національне агентство з питань запобігання корупції. До реєстру вже подали свої декларації низка високопосадовців, зокрема прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. Напередодні голова агентства з питань запобігання корупції Наталія Корчак заявила, що 29 жовтня зафіксована атака хакерів на мережеве обладнання. Це призвело до тимчасових збоїв роботи сайту електронного декларування. У Румунії з'явився пам'ятник Тарасові Шевченку. У церемонії відкриття взяв участь міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Повідомляє прес служба МЗС України. Пам'ятник споруджено коштом союзу українців Румунії під час одноденного робочого візиту до Румунії Павло Клімкін також зустрівся з міністром закордонних справ Румунії Лазером Коменеску. Обговорювали питання двосторонньої співпраці. На кінофестивалі молодість оголосили переможців гран прі і головний приз отримав фільм Яна Матушінського Остання родина у міжнародній програмі. Перемогла стрічка Воротар діома Сенеза, спеціальна нагорода Зорана Букерма Віллі і кращим фільмом конкурсу визнали стрічку Аркадія Непиталю кровянка А найкращою короткометражною картиною став фільм Знесення португальця Педро Перальта. У студентському міжнародному конкурсі перше місце посіла канадська стрічка режисера Лоїка Дарсеса. Жінка та її колісниця. Глядачі відзначили фільм Кам'яне серце.